Коротше, пограв я тут The Last of Us Part 1, отримав до купи різноманітних вражень, прочитав багато думок геймерів стосовно необхідності існування даного проєкту та його доцільності з огляду на велику ціну, ну і вирішив, що і мені є що вам розповісти та погасити полум'я негативу. Ну, чи додати масла в вогонь, щоб стало ще веселіше? Вирішуйте самі. Останній з нас я буду називати цю гру саме так – це мистецтво. На мою особисту думку, це реально мистецтво. Це одна з найкрасивіших ігор, які виходили за останні 15 років. Це франшиза, яка побуджує в кожному з нас найрізноманітніші емоції та почуття. Сум на початку першої частини, гнів на початку другої частини, радість від фіналу оригінальних пригод та здивованість від заключного акту – сіквелу. Ніл Дрейкман створив цікаву та дорослу історію, в якій кожен з гравців може побачити себе батьком, вбивцею, героєм або простою людиною у складних умовах життя. Елі, come on. Go. Кожний тут може отримати своє власне враження від пригод. Оригінальна перша частина вийшла 2013 року і змагалася за звання гра року з такими монстрами, як BioShock Infinite. Are you afraid of God? No. But I'm afraid of you. Та GTA 5 або GTA 5. І навіть не дивлячись на таку конкуренцію, отримала більше 100 звань цієї самої гри року від різноманітних видавництв та блогерів. Але продукт вийшов на закаті PlayStation 3 та міг би бути назавжди забутим як четверта частина МГС, наприклад, якби не жадібні Sony. Sony завжди жадібні. Наступного року, а саме 2014-му, вони перевипустили гру в вигляді ремастера на PlayStation 4. І тепер відеогра виглядала не тільки краще, а й вміщувала в собі усі DLC, тобто одне DLC Left Behind, та квиток у свої землі для всіх гравців, які тільки почали грати в комп'ютерні ігри. Згодом була створена сюжетно неоднозначно прийнята, але технологічна бездоганна The Last of Us Part 2. I'm gonna find... And I'm gonna kill every last one of them. Ну, а вже цього року Sony підтвердила старі чутки про ремейк першої частини на свою новеньку PlayStation 5, новеньку біленьку. Looks like you guys are remaking the original game, and this is like a ground up remake, is that right? That's right. We wanted to give people the definitive version of the first game that wasn't encumbered by any technology. Wanted to find a way to get even closer to our original vision. І так, знову перевидання. Вже друге, як ви помітили. Проблемою стала лише ціна продукту. Замість того, щоб зробити знижку для акаунтів, які мали оригінальну гру або ремастер 2014 року, японський гігант захотів отримати по $70 з кожної проданої копії гри. Ну або 2600 гривень в нашій країні. Та чи варта гра своїх грошей і чи треба купувати її прямо зараз? Так і ні. Дивлячись, з якого кута подивитися на це питання. Якщо ви новий користувач PlayStation та і новенький в ігровій індустрії розваг в цілому, звісно так, йдіть, не слухайте хейта, не слухайте мене, мерші, купуйте The Last of Us Part 1 на свою богоподобну PlayStation 5. Це, повторюся, одна з найкращих ігор за останні роки. Складна, але приємна для новачків при першому проходженні. Поєднує багато жанрів своїми кор-гейм-дизайні, має прописаних та глибоких персонажів, а також розповідає одну з найкрасивіших історій, яку тільки можна знайти в гейм-індустрії. Ну і, до речі, найдраматичнішу, на мою думку. І вона просто неймовірно красива. Тільки подивіться на ці кадри без мого голосу.
Але якщо ви вже грали в оригінальну або ремастерну версію The Last of Us, проходили складний шлях пригод Еллі та Джоеля, відеогра може вас розчарувати. Так як з оригінального запуску у 2013 році нічого не змінилося. Майже зовсім. Продукт не має жодних нових механік. Пригоди ніяк не змінено, та й нових рівнів, глав чи просто вражаючих фрагментів авторами в цей ремейк не додано. Це повне копіювання оригінальної гри, яка видана у красивій та сучасній формі. Можна сказати, що це HD-пак текстур, які продають за повну ціну сучасних ігор. Чи погано це? Напевно так. Жадібність завжди погано. Якби на консолях були моди, як у ПК геймінгу, це все можна було би отримати у безкоштовному вигляді. Але ми живемо у реальному світі і маємо, що маємо. Гра може подарувати нові враження, але тільки для гравців, які не грали в оригінальні видання цього продукту. Для мене ж Part 1 подарила ті самі сильні відчуття, які я отримав і у 2014 році на своїй PlayStation 4. Але я хотів саме цього. Swear to me that everything that you've said about the Fireflies is true. I swear. Але перш ніж ми продовжимо, я б хотів нагадати, що в мене є Patreon. Тепер з робочим посиланням лол. Якщо вам подобається моя творчість і ви хочете мене підтримати, буду радий вашій допомозі. У мене чітко виставлені цілі, і я хочу, щоб кожен з вас знав, що ці гроші підуть або на розвиток цього самого каналу, або на допомогу ЗСУ. Бережіть себе і продовжуємо. Я така людина, що люблю передивлятися старі улюблені фільми, або навіть фрагменти з багатьох фільмів, або серіалів, або мультиків, слухати одну і ту саму музику протягом багатьох років. Я люблю ностальгію, і коли автори дають мені аналогічну можливість отримати ностальгію, так, не безкоштовно, я знаю, але дають можливість відчути всі старі емоції, при цьому грати з сучасною графікою, просунутими налаштуваннями складності гри, також зі швидкими завантаженнями, я маю право на те, що прийняти такий подарунок та купити цю гру. А може не прийняти та грати у видання 2014 року. У вас ніхто не може забрати цю гру, як і оригінально 2013 року на старенькій PlayStation 3. Це не оновлення Grand Theft Auto або Warcraft 3, які видалили оригінальні ігри. Тут такого нема. Саме ідея складних виборів у житті робить франшизу останніх з нас однією з флагманів ігрової індустрії. Саме такий складний вибір тепер є і у вас. Брати чи ні цю гру? Білого та чорного тут нема, лише сіре та його відтінки. Я б порекомендував тим, хто грав навіть в оригінал, дати шанс її версії. Вона просто неймовірно гарна. Має чудову оптимізацію та круту аудіоскладову. Для PlayStation 5 це одна з найпрекрасніших ігор, які ви можете знайти зараз на ринку. Просто подивіться на цю міміку обличчя. Naughty Dog пригає вище своєї голови навіть у таких прохідних проєктах. І тут під час цієї катсцени ви думали, чому я назвав The Last of Us Part 1 прохідним проєктом. Ну, на мою думку, випуск ремейка був не тільки повністю комерційним рішенням, а й обкаткою нової команди розробників та нових технологій на PlayStation 5. Якщо заглибитись в історію, каліфорнійська команда так робила завжди. Після випуску другого Uncharted основна частина розробників робила Last of Us 1, а новачки та другорядні персонажі команди – третю частину того самого Uncharted. Після виходу The Last of Us другорядні почали клепати ремастер та доповнення Left Behind, а основні – Uncharted 4. Ну а після виходу останньої частини пригод Нейтана Дрейка ключові розробники почали творити сіквел останніх з нас, а другорядні – доповнення до Uncharted 4 Lost Legacy. На черзі був прохідний проєкт, який і став перевипуск оригінальної гри на PlayStation 5, який складно було зробити погано та якось погіршити. Хоча... I don't need this shit!
Повернемось до моїх думок. Ніл Дрейкман довгий час був продюсером, режисером та консультантом при зйомці серіалу від HBO Max. А без такої фігури б ніхто не почав активно розробляти якийсь новий проєкт чи нову IP. Компанія оптимізувала цей простій та вирішила надати людям роботу з можливістю заробити легких грошей. Ну і не слід забувати, що скоро виходить серіал на HBO Max. І це буде прикольна рекламна кампанія для цього проєкту. Також це буде прикольним фармом нових гравців на PlayStation 5 та ПК. Також це буде приємним хайпом для онлайн-гри у всесвіті The Last of Us, яка робиться прямо зараз. Ну і так далі. Рішення Sony та Naughty Dog випустити саме ремейк першої частини логічне та правильне. Але трохи не те, яке очікували фанати та геймери по всьому світу. Тож, підсумовуючи, The Last of Us Part 1 – це прекрасний проєкт, який може познайомити вас з однією з найкращих ігор в історії індустрії, або просто повторити ті самі відчуття, які ви отримали раніше. Купувати чи ні – ваше право. Я б рекомендував почекати знижок або навіть виходу гри у PlayStation Plus. Це вибір, який у вас ніхто не зможе забрати. З вами був Тано, ставте лайки, залишайте коменти і ластинайте.